Мені приємно, що за весь час, якщо ми спочатку бігали і за тиждень могли там кілька тисяч там назбирати, може десятки тисяч, то завдяки нашій спільній координації, завдяки анонсуванню, зокрема, в певній мірі через один інформаційний простір, маю на увазі, через сайт допомога-армії.com, завдяки тому, що ми показуємо, і то не то, що показуємо, ми таки дійсно робимо одну спільну справу. Ми ввели чітку звітність, тобто кожна людина може зайти, побачити, здавши гроші, максимум за день вона бачить, що ті гроші обліковані. За 3-4 дні є звіт, тому що, можливо, є якісь закупки, що не в той же день потрачені кошти. Ми тобто офіційно звітуємо, і це все, ми переконані, дало ті результати, що від десятків тисяч гривень, Богу дякувати, ми вже збираємо в день, до сотень тисяч. Зокрема, вчора взагалі з понеділка гарно почалось підприємство «Рома», на кілька сот тисяч вже видало допомогу і до цього надавало, але якщо ми раніше там бігали місяць, щоб закупити два комплекти захисних решітчатих екранів, то вчора це підприємство зголосило 7 закупити. Крім цього, ще зголосилось 3 тепловізори купити. Але я думаю, що то вже краще буде Марія Дмитрівна з ними вести координацію, тому що які правильно купити, кому дати, так як ви знаєте, хто вже має, хто ще цього потребує. І коли вже в день ми збираємо там від десятків до сотень тисяч гривень, нам легше вже допомогти тим хлопцям, тому що потреби ще є нагальні, і дуже важливо ці потреби ближчим часом забезпечити. Ми з вашою допомогою буквально за останніх 4 дні зібрали на 4 тепловізори. На 2 тепловізори нам принесли гроші громада села Волока, і на 1,5 тепловізора, бо ще на один треба дозбирати, нам принесли кошти приватні підприємці Калинівського ринку. А також прості, звичайні пенсіонери, які йдуть і несуть по 100 гривень, по 200 гривень, хто скільки може. Тому ми вам щиро вдячні за таку допомогу. Сьогодні ми відправили вантаж для прикордонників. Вчора ми прикордонників в 11 годині вечора зустрічали на плацу. Вони приїхали справді з пекла. І ми дуже раді, що побачили їх живими, неушкодженими. Тільки 2 прикордонники у нас отримали поранення незначні. А це з того посту, де вони перебували. Але у нас ще є прикордонники. Я не буду зараз називати частини, тому що ми, на жаль, живемо у воєнний час, і нам треба інколи інформацію трошки засекречувати. Вони, 10 наших прикордонників, є пораненими і перебувають у військовому госпіталі в місті Києві. Їм так само потрібна допомога. В неділю ми їм відправили футболки, речі першої необхідності, медикаменти, для того, щоб можна було отримати ту посильну допомогу, яка їм потрібна під час лікування. Вони є обпечені, і опіки надто складні, і дуже серйозні, і їм потрібні ліки. Тому ми зараз знову будемо звертатися до управління охорони здоров'я, так як медики нам цьому надають дуже велику допомогу. Я вам хочу сказати, що обласне управління охорони здоров'я, наскільки відкликається дуже швидко і вміють організувати роботу працівники, що ми більше 150 тисяч отримали допомоги тільки від медиків. Ліки надто дорогі, але вони потрібні, і я думаю, що ми їх обов'язково спільними зусиллями придбаємо. Також ми відправили допомогу 8 медикам, які перебувають в зоні АТО, наші, з обласної лікарні хірург є з Фастівської лікарні волонтери-медики. Тому оця допомога наша їм край необхідна. Вони дзвонили, дякували, казали, я питаю, дати вам якихось, може, цукерків? Яких цукерків? Ми голодні їсти хочемо. Дайте нам ковбаси, дайте нам таких мівіни, продуктів, які можна було би, і соків, щоб можна було, бо ми голодні, щоб можна було поїсти.
Тому це також важливо. Ми з ними тримаємо кожен день зв'язок. У нас іде зворотній. Дзвонять нам з 80-ї аеромобільної, з 95-ї, от уже прикордонники. Тому такий зворотній зв'язок, він дає нам можливість оперативно виконувати їхні завдання. Під Луганськом у нас сталася також трагедія. Ми відвезли туди допомогу, але вона не була відправлена вчасно. Де зібрали із штабу допомогу, і вона була ворогом розбита. Тому зараз знову ми накопичуємо кошти, накопичуємо ті засоби, які потрібні, і берці, і одяг, тому що хлопці все згоріло. Розумієте, і вони лишилися. Ми вже були раді, що ми їх обули, оділи. Стане нам, бодай би, може, хоч на 2-3 неділі, а виявляється, що війна і не тут-то було. Тому знову будемо купляти берці, знову будемо купляти одяг. І сьогодні відправили, бачили самі, як грузили автобус. Отака наша спільна праця.